Заклади охорони здоров'я в умовах реформування гостро потребують кваліфікованих управлінців, які були б обізнані на специфіці управління системою охорони здоров'я та фармацією. Наприклад, зараз, щоб очолювати заклад охорони здоров'я, освіта у сфері медицини або фармації обов'язково має бути доповнена управлінською освітою. З 2019 року МОЗ України розмежувала функції директора медичного закладу, який займатиметься питаннями господарської діяльності, та медичного директора, який має вирішувати виключно питання медицини. Тому в поточному році Одеський національний медичний університет відкрив нову освітньо-професійну програму управління охороною здоров'я та фармацевтичним бізнесом. А хто може долучатися до цієї програми? Якщо магістратури, звичайно, на базі бакалавру, але якщо бакалаври, то лише за відповідним фахом 07, тобто це студенти, які отримали вже спеціальність менеджменту, маркетингу, фінанси та облік та аудит. На базі магістерського диплому, тобто, як друга вища освіта, можливостей набагато більше, і ми розглядаємо саме можливості щодо надання нашим шановним медикам, майбутнім лікарям, отримати другу фахову освіту, отримати нові знання, нові можливості, відкрити для себе можливості щодо розвитку в інших напрямах професійних і тим самим пройти курс магістерський, магістерську програму за фахом управління в охороні здоров'я. Магістерська освітньо-професійна програма управління закладами охорони здоров'я та фармацевтичним бізнесом стосується не лише розвитку приватного медичного бізнесу, але й розбудови особистої кар'єри медика. Ми щоденно формуємо свою особисту стратегію, ми щоденно розробляємо свої плани, заходи, ставимо завдання і хочемо досягти цілі і результату. Тому менеджмент як наука і наша магістерська програма, зокрема, дозволяє цей процес якраз організувати і отримати певний результат. Це дає можливість значно розширити можливості щодо розвитку своїх здібностей та подальшого працевлаштування. Прийом документів до магістратури за спеціальністю 073 «Менеджмент» освітньо-професійна програма управління закладами охорони здоров'я та фармацевтичним бізнесом почнеться 17 липня. Не прогав можливість отримати актуальну другу спеціальність.